І до інших новин. В рамках першої національної програми управлінського розвитку міст School of Public Management UCU екс-міністр економічного розвитку і торгівлі України, український економіст і педагог, президент Київської школи економіки Павло Шеремета відвідав з робочим візитом Миколаїв. За ініціативи організації роботодавців «Миколаївський клуб директорів» та агенції розвитку Миколаєва відбулася зустріч Павла Шеремети з місцевими бізнесменами і активними городянами. Мета зустрічі – обговорити ключові питання взаємодії влади та бізнесу. Ви створювали бізнес, я створював бізнес. Ти не можеш створити бізнес, хороший бізнес на песимізмі. Це неможливо. Навпаки, ну ж таки, голова спочатку, міський голова, захопив нас з вами, вас, ви за нього голосували своїм баченням, своїм оптимізмом, обирає майбутнє, напевно, що це було так. Ось ви це повірили, ну і далі це треба нести, це співвідповідальність за цей розвиток. У форматі відкритого діалогу учасники зустрічі задавали гостю найрізноманітніші питання. Про виконану роботу команди Павла за час його перебування на посаді міністра економічного розвитку, про оцінку нинішнього уряду, про запозичення досвіду міст-лідерів України для Миколаєва, про прозорість роботи державних структур та про створення комфортних умов для розвитку бізнесу. Вірю в те, що у міста світле, прекрасне, мирне майбутнє. І ніхто, крім нас, це не зробить. Именно так, как хотели бы мы. Мы можем рассчитывать, что придет иностранец или умный царь и устроит нам здесь сказку. Но реальность такова, что только от нас зависит. Поэтому понадобится на это 3 года, 5, 10 или 15, зависит от нашей активности. Подібні зустрічі для бізнес-скіл Миколаєві планують проводити і надалі. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.